Після підвищення норм і тарифів на газ, криворіжці почали частіше звертатися до центрів обслуговування клієнтів ПАТ «Криворіжгаз». Людям доводиться вистоювати кількагодинні черги, аби отримати роз'яснення щодо нарахованих сум та порядку оплати за газ. Враховуючи звернення громадян, їх незадоволеністю роботою центрів, було направлено листа до керівництва ПАТ «Криворіжгаз», щоб вони прийняли оперативно терміново заходи щодо усунення цих значних недоліків у центрах. На слідуючий день надав нам відповідь, що ця ситуація ними вивчена, проаналізована. Нашій компанії було проведено ряд мероприятий по устраненню даної ситуації, таких як привлечення працівників інших структурних підрозділень в центрі обслуговування клієнтів для увеличення спеціалістів. Пролонгировано час прийому в суботу до 18:00. Також йде активний пошук і набір на вакантні должності спеціалістів центру обслуговування клієнтів. 2 роки тому для зручності клієнтів усі центри були переведені на 6-денний робочий тиждень. З понеділка по суботу з 9 до 18 години городяни можуть звернутися за консультаціями до менеджерів. Якщо для споживачів, громадян, неважливо, у який час отримати послугу у центрах, то радимо скористуватись, і ПАТ «Криворіжгаз» радить з 15 до 18 години користуватись послугами даних центрів. Деякі питання можна вирішити, не виходячи з дому. З цілею упрощення отримання інформації по стану лісового счету, а також інших питань, внедрені ряд дистанційних сервісів, таких як личний кабінет, мобільне приложення Mobile 104, Viberbot, електронна почта контакт-центру, многоканальний кол-центр. Такі услуги, як зміна владельця, отримання справки о відсутності боргів, справки о льготі і субсидії. Також можна отримати, використовувавшись нашими дистанційними сервісами. І більш подробну інформацію, як ними використовуватися, можна отримати на сайті 104КР. Номери телефонів контакт-центру, який працює без вихідних з 8 до 20 години, вказані на екрані. Яна Чоботаренко, Максим Пономарьов, Микита Бабенко, Володимир Нестор. Цей день.